Всіх друзі, вітаю. Сьогодні в нас 18 червня 2024 року. В цьому відео хочу показати промисловий ранній сорт червоного абрикоса під назвою Рубіста. Цей сорт є самоплідний, як бачите, врожайність просто бішена. В мене пару дерев цього сорту і також є щеплення в крону дерева. Дивіться, ось одне дерево, зараз підійду до іншого. Врожайність просто шикарна. Так, цей сорт ще не подоносив в мене. Так, і ось ще одне дерево рубісти. Гляньте, які товарні плоди. Це просто якийсь шедевр. Трохи був в нас град. Покоцало сильно, багато плодів я обірвав, ті, які порозбивало на дві частини. Деякі плоди позалишав з травмами, вони почали гнити і прийшлось їх теж обірвати. Оце абрикос був пронормований. Без нормування він як обліпіха груза себе врожаєм. Рекомендую всім, хто хоче завести собі гарний смачний абрикос. Він є десертний. Його можна завести як для себе, для споживання, так само для продажі. Цей сорт незамінний. У нього товарність, він, як бачите, просто шикарна. Гляньте, які плоди. Що розмір плодів? Супер. Що сам колір і вигляд плодів? Теж супер. На ринку його будуть розбирати на раз-два. Так, і зараз ще покажу ось один сорт червоного абрикосу. Це в нас Фуего. Він буде йти зразу після сорту Рубіста. Він на цей час ще на 18 червня зелений. Покоцав він градом, були дощі, почало тріскати трохи. Ну нічого, тут 2-3 дня, я думаю, що будемо збирати і Фуего. Так, кому цікаво, є живці для щеплення, хто вміє щеплювати, можете звертатися. Можливо, є у вас якісь сорти, які вам не подобаються в вашому саду. Все можна перепривити, є гарний приріст. Будемо реалізовувати на літню окольоровку з 20 липня по 20 серпня і на зимово-весняне щеплення з 10 грудня по 10 лютого. Так. Ну що, зараз будемо обривати і дегустувати цей сорт. Він просто пушка-ракета. Вигляд у нього просто бомбічний. Оце тотем, рубіста і фуего, вони просто мають якийсь неймовірний вигляд. Просто тварність у них просто шикарна. Зашкалює. Так, ось який красень. Просто фантастичний абрикос. Давайте побачимо, яка вага у плодів. Середня приблизно 70 грамів. Самі великі будуть десь до 100. Так, 77, 78. Дуже гарний, просто. Це на ринок його винести, то глазами його розберуть зразу. Так, ну бачили, до 100 грамів. Так, тепер давайте розріжемо, побачимо, що в нього всередині. Оце вже абрикос повністю стиглий, навіть перестигший. Кісточка свободна. Ой, трохи падає. Так, а ну, знайти такий, щоб він був не дуже прям. А ну цей, ні, теж м'який. Повністю м'який. Хотілося по соку, бо перезрілі плоди не дуже соковиті. Ану. От бачите, оце перезрілий плод. Соку практично нема. Можна його, в принципі, брати ось отак. Ось. Лопати і, наприклад, сушити. Такий здоровезний. Треба було його раніше. Вони всі вже м'які. Раніше треба було його трохи, так, м'які,
Навіть не можу знайти такий, щоб він був зеленкуватий. Ви поняли, щоб побачити соку скільки. Ну, можу оцей. Можна його було вже 2-3 дні тому обривати, але о, це не перестиший. Соку багато. Але були дощі в нас. І 14-го, і 15-го, і 16-го числа. І вчора трохи було 17-го. Так, соковитий. Давайте на смак. То він трохи в мене перестиг на дереві. Але він не опадає гарно. Оце його треба зараз довести додому та на ринок. Блін, у цього успілого плода смак просто. Просто шедевр. В тому році я зривав зеленуваті плоди, то смаку такого не було. Треба дочекатися, коли він повністю достигне на дереві. Це якщо для себе споживати. Тоді в нього дуже шикарний запах. Оце я зараз знімаю відео, запах просто чую, прям сильно насичений. Також дуже духмяний присмак абрикосовий. Є невеличка кислинка під шкіркою. А так сам плід доволі солодкий. Зараз давайте промірюємо цукор. Так. Цукор 12. Але у цього сорту нема такої кислинки, як, наприклад, у сорту Пріція. І він не кислить. Він гарний, збалансований, такий душистий абрикосовим з таким смаком. Ну, гарний, гарний абрикос. І вигляд, і смак, і врожайність, все у нього клас, на вищому рівні. Рекомендую цей сорт. У кого його нема в саду, по-любому посадіть або прищепіть. Не пожалкуєте. Так, всім, друзі, гарного дня. До побачення.